Для того, щоб створити необхідні умови, необхідно здійснювати системні реформи. Ці реформи потрібно здійснювати не лише у сфері фізичної культури і спорту, а у інших сферах життєдіяльності держави. Насамперед, необхідно створювати такі умови для підприємництва. Підприємництво має бути зацікавлене в розвитку спортивної інфраструктури. Для цього необхідно вносити зміни до податкового кодексу. Це питання є загальнодержавне, воно виходить за межі нашої компетенції. І цим питанням мають перейнятися найвищі посадові особи у державі. Скажімо, у Канаді, в якій багато хто з присутніх був, одних лише хокейних майданчиків є понад 40 тисяч. В кожному місці їх по кілька сотень. Я вже не говорю про інші об'єкти спортивної інфраструктури, двері яких відкриті для пересічних громадян, які дбають про те, щоб бути здоровими. Здорові люди добре працюють, вони справді багато працюють, вони дуже багато заробляють і купують земельні ділянки для будівництва своїх будиночків. Земельна ділянка невеличка, розміром приблизно 20 на 20 метрів, так, візуально, якщо дивитись, я цікавився, коштує приблизно 500 тисяч доларів. При цьому влада не шкодує земельних ділянок неміряних розмірів для будівництва спортивних об'єктів, тому що розуміє, що вони необхідні для людей, для їхнього здоров'я. І повторюють, зі здорових людей потім мають відповідний і результат. Нікуди ми не дінемося від того, щоб не покращимо ми свою роботу, не створивши умов для розвитку фізичної культури і спорту. Це насамперед матеріально-технічна база. І насамперед матеріально-технічна база дитячо-юнацьких спортивних шкіл і загальноосвітніх шкіл. Це будівництво басейнів, багатофункціональних спортивних залів, будівництво стадіонів обов'язково з легкоатлетичними секторами. Це ті види спорту, які закладають можливість для того, щоб в подальшому ті люди, які займаються ними, могли вдосконалюватися практично у всіх видах спорту. Якщо говорити про умови сьогодення, а ми не можемо вийти за рамки ті, в яких сьогодні перебуваємо, це, що я почав, це є системні зміни, які мають базуватися на нормативно-правових змінах, на змінах, які мають відстежуватися на рівні Верховної Ради і, як я вже говорив, найвищих посадових осіб у державі. Що ми зараз можемо зробити? Ми повинні подивитися кожен на своєму місці на себе і на раціональне використання тих коштів, якими оперуємо. Це насамперед відповідальність кожного керівника. Наступне. Дотримання вимог бюджетного кодексу. Я на це хочу звернути особливу увагу. Близько 80% коштів обласного бюджету, які йдуть в нашій області на заходи, я думаю, що це і в тих, і в інших областях, де ефективно працюють, де є спорт резервний, добре розвивається, іде на загальнодержавні та міжнародні заходи. Приблизно 80%, а може й більше. Ми працюємо поза правовим полем. Ця проблема, вона була загострена минулого, позаминулого року з'явилася. Я до неї знову звертаюся, тому що ми з цим неминуче зіткнемося. Треба визначитися, треба виписати точно і правила гри і дотримуватись їх. І не лише у Львівській області, де переді мною стоять постійно ці завдання, я шукаю способи, як би мені злавірувати, обійти, знайти можливості і забезпечити участь наших спортсменів в різноманітних заходах, зважаючи на те, що у 2004 році, коли я став начальником управління, ми виплачували стипендії 30 спортсменам, які були хороші, так, найперспективніші в області. Сьогодні ми їх виплачуємо цього року вже 170. І це ті спортсмени, яким потрібно надавати таку допомогу. В результаті їх же потрібно забезпечити участі в різноманітних заходах. В результаті що виходить? Що чим краще ми працюємо, тим нам гірше. Нам не вистачає нашого ресурсу, який ми витрачаємо поза межі області. Тому тут треба серйозно подивитися на цю проблему і знаходити якісь спільні рішення. На що ще хотів би звернути увагу. Ми маємо великі втрати на етапі переходу спортсменів з дитячо-юнацького спорту до штатних збірних команд України.
тут втрати резерву є колосальні, вони дуже великі. І для того, щоб цих спортсменів втримати в полі зору, теж потрібно робити певні заходи здійснювати. Можливо, потрібно створювати школи спортивні, які б давали можливість перебувати там, може, без звучання дитячо-юнацька, щоб не обмежувати себе віком. Треба про цих спортсменів подумати, тому що вони створюють додаткове конкурентне середовище і дають можливість в цьому конкурентному середовищі зростати тим спортсменам, які увійдуть до складу збірних команд України більш якісних спортсменів. Щодо делегувань повноважень федераціям з видів спорту, коли я прийшов знову-таки на роботу, я прийшов з такими намірами делегувати повноваження тим федераціям, які є структуризовані. З чим я стикнувся? Коли ці федерації стали працювати, десь так, м'яко кажучи, поза законодавчим полем, то до відповідальності притягували мене як начальника управління, тому що я керівник першого рівня, а відповідає той перший розпорядник коштів. Я відмовився від цього, тому що не наділені ми ні контролем, ні іншими механізмами перевірки. І тому відповідати за те, що хтось там буде, я маю в тюрму сідати за те, що хтось користується грошима на свій, так як вважає за потрібне. Я вважаю, що це неправильно. Це теж питання законодавчих моментів. Спортивні споруди. Я до них повертаюся. Я говорив про те, що їх потрібно створювати, будувати. Для цього необхідні теж певні умови. Але маємо спортивні споруди, і про це вже говорив Володимир Миколайович в своєму виступі, згадував за це, профспілкові, які логічно підходять до того, що вони пропадуть для спорту. Я можу наводити приклади, такі у Львові є. Потрібен законодавчий механізм підпорядкування, передачі чи викупу цих спортивних споруд, щоб вони залишалися у спорті і щоб ми могли вкладати туди кошти, їх відновлювати і приводити у відповідність до сучасних вимог. Це те, що можна зробити на цьому невіддаленій перспективі.